Назавжди 24. У Смілі попрощались із Владиславом Синчуком. Захисник України не дожив 3 дні до свого 25-річчя. Він загинув біля населеного пункту Времівка Донецької області внаслідок ворожого обстрілу. Церемонія прощання із героєм відбулася на площі перед Смілянським будинком Рад. Пам'ять про земляка люди вшанували хвилиною мовчання. Я переконаний, що Владислав вірив у нашу перемогу. Переконаний, що він мав багато планів на своє молоде життя, але, на жаль, ворожа куля обірвала його життя. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто співчуття рідним, близьким загиблим. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми зібрались на цій площі судної нагоди, щоб віддати глибоку шану та повагу нашому герою, нашому захиснику, який не дожив 3 дні до свого 25-ліття. І я від імені міського голови, і себе особисто, всієї Смілянської громади виражаю слова глибокого співчуття рідним і близьким покійного. Слава Україні! Героям слава! Синчук Владислав – неоцінена втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. За кілька місяців війни Владислав Синчук зарекомендував себе як справжній військовослужбовець, каже один з його командирів Сергій Іщенко. Собою юнак прикрив ще 2 бійців. Там, де ми зараз стоїмо, там дійсно йдуть інтенсивні бої. Уже 2-й тиждень ворог намагається там прорвати лінію оборони. Так вийшло, що під час обстрілу він стояв з краю і снаряд впав біля нього. Поперед нього ще було 2 його товаришів, які отримали легкі контузії завдяки тому, що він їх прикрив собою. Ми повстимося за нього, ми всіх їх знищимо. Покойся з миром, брат. Сьогодні рідні, близькі і всі ми журді, тому що ще одного козака немає з нами. Ще одного воїна сьогодні ми проважаємо останню зубну дорогу. Ще одна сумна новина прийшла в нашу Смілу. Ми сьогодні і наш обов'язок повинні помолитися, просити Божого благословення, відкрити небо для душі спочила Роба Божого нашого воїна Владислава. У Владислава Синчука залишилась мама.